Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка бездротовий термометр FT004. Посилання на нього, як завжди, залишу в описі. В комплекті інструкція англійською, зовнішній датчик і базова станція. Зроблено все із пластика нормальної якості. Зовнішній датчик живиться від двох батарейок 3А. Відсік для батарейок захищений гумовою прокладкою. Дощ має витримувати. У мене цей термометр близько тижня, дощу поки не було, раптом що, відпишу в коментарях, чи пережив він його. Хоча, думаю, все ж прикрию чимось датчик, бо сонце на пластик теж не дуже добре впливає. Кріпиться датчик просто на гвіздок. Базова станція теж працює від двох батарейок 3А, і теж можна вішати на стіну або ставити на стіл за допомогою відкидної ніжки. Ніяких кнопок, перемикачів немає. Поставив батарейки і працює. Зверху зовнішня температура, знизу внутрішня. Розмір зовнішнього датчика 50 на 68 на 21 мм. Розмір базової станції 57 на 86 на 18. Розмір дисплея 34 на 39. Дані з зовнішнього датчика передаються за допомогою радіосигналу. В приміщенні через стіни на відстань приблизно 30 метрів, на відкритому просторі – 100 метрів. Дані оновлюються раз на одну хвилину, про що свідчить ось цей значок антени в правому верхньому куті. Закріпив його в коридорі. Датчик на балконі через дві стіни на відстані метрів 10. Сигнал проходить нормально. Посилання на термометр залишив в описі. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!